У Білорусі розбився російський військовий гелікоптер. Не обійшлося без постраждалих. У чому причина і що насправді сталося? Дізнаєтесь за мить. Ви на Фабриці новин. Я Юрій Бібік. У Білорусі розбився гелікоптер Мі-24. Падіння сталося поблизу траси М1 між Іванцевичами та Барановичами. Це недалеко від кордону з Україною. Причина падіння невідома. На місце катастрофи одразу ж виїхали білоруські рятувальники. Інформацію про падіння підтвердили в Міноборони Білорусі. Проте там інцидент назвали своєю офіційною термінологією – жорстка посадка. Повідомлення звучить так, процитуємо. Сьогодні близько 13 години 30 хвилин у Барановицькому районі здійснив жорстку посадку вертоліт Мі-24. Члени екіпажу гелікоптера дістали тілесні ушкодження, руйнувань і постраждалих на землі немає. Кінець цитати. Як бачимо, пілоти гелікоптера вижили, хоч і не обійшлися без травм. Проте в офіційному повідомленні не уточнили, хто саме керував гелікоптером – білоруси чи росіяни. Водночас місцеві опозиційні телеграм-канали стверджують, що розбився саме вертоліт ВКС Російської Федерації. Зазвичай російські гелікоптери гарно падають на території України. Або ж у прикордонних областях Російської Федерації, наприклад, у Брянській. У середині травня там розбилися два російські Мі-8, а також винищувачі Су-34 та Су-35. Очевидцям навіть вдалося зафільмувати це видовище, схоже на фільми катастрофи. А от гучна катастрофа саме на території Білорусі сталася ще в лютому цього року. Тоді на військовому аеродромі в Мачулищах пролунали вибухи. Як виявилося згодом, прилетіло по літаку-розвіднику А-50. Він зазнав серйозних пошкоджень. ЗМІ писали про вдалу роботу місцевих партизанів, мовляв, ті запустили два дрони, що атакували російське повітряне судно. До цього РФ на території Білорусі досить часто використовували літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50 у війні проти України. Їх завдання – наведення на цілі управління винищувачами. Загалом, таких літаків Росії було 9 штук. Та часом окупантам і не потрібна поміч дронів чи ракет, щоб позбутися власних гелікоптерів чи літаків. Іноді вони самі розвалюються на ходу. От днями росіяни показали, як їх К-52 у прямому сенсі цього слова загубив свій хвіст прямо у повітрі. Щоправда, цього разу пілотам пощастило, адже вертоліт зумів втриматися в повітрі і не розбився об землю. Хоча це точно не показник надійності техніки окупантів. Проте росіяни все одно видали це за перемогу. Мовляв, у К-52 не просто відвалився хвіст, а його він втратив після нібито пострілу з українського ПЗРК. Більше того, загарбники вихваляються тим, що змогли врешті посадити зламану техніку на військовій базі. От би всі російські гелікоптери брали приклад із цього К-52 і самостійно розвалювалися на ходу. Якщо ви теж такої думки, ставте лайк, друзі, цьому випуску. Обов'язково підпишіться на Фабрику новин і цікаво почитати ваші коментарі. Дякую за перегляд. Зустрінемось.